Олександрійська поетеса Поліна Давиденко – одна із засновників літературного клубу «Джерело». На літературній ниві жінка працює вже майже 30 років. Але на початку творчого шляху, ще у 1984 році, навіть не думала, що стане поетесою. Мені часто снилося, що я або сніше з чоловіком жила. Це був десь 59-й, 60-й, 61-й роки. Мені снилося, що я або пісню якусь співаю, комусь співаю, так, ту, що я ніколи не чула її. Прокидаюся, кажу, я так оце співала пісню, я ще пам'ятаю, про що я співала. Ну, я ніколи не думала, що я повинна їх записувати. Я не думала, що я у душі поетеса. Я просто замічала, бачила, що я щось не така, як люди. Я сприймаю щось сильніше. Зараз у доробку Поліни Антонівни близько тисячі віршів на різні теми. Про маму, про війну, про Україну, про Олександрію, про Чорнобиль та багато інших. Як говорить поетеса, писати вірші її надихають спогади, переживання та оточуючі люди. А поетичний дар – це безцінний мамин спадок. При житті мами я віршів не писала. Пройшло 6 років, як я почала писати багато, раптово й багато, зразу, на різні теми. І коли багато пишу про маму, є в мене багато віршів. І коли поглянуть на мою поезію, то більшість моєї поезії плаче. І я зрозуміла, що це недоспівана пісня моєї мами. Це вона передала мені струни свого серця. У віршах Поліни Давиденко, як говорить сама поетеса, відображене її нелегке життя. Тому жінці особливо приємно, коли її творчість подобається, а прихильники таланту просять писати ще і читати свої вірші людям. Вона не раз друкувалася у місцевих газетах, виступала на телебаченні. Наразі поетеса присвячує більшість своїх віршів покійному чоловікові. Стала під вербою, де колись стояли, де ми вдвох з тобою слухали росу. Нам світили зорі, співав соловейко, а туман ранковий присипав косу. Ти брав мої коси, пригортав до серця, і сміявся місяць там, у вишені. Ти мені здавався неземним, чарівним і таким жаданим назавжди мені. Голос в моїм серці, музика чарівна, мов струна в гітари, стогне і скрипить. Не змогла я спити, любий твою роду. Серце моє плаче, стогне і болить.